Христина Гнатюк виступає у старшій віковій категорії. 11 років грає на піаніно. Участь у конкурсі бере вперше. Мені свій виступ сподобався. Досить я виклалась на ті відсотки, на які я хотіла викластись. Публіка хороша, не переживала. Артем Журавель на конкурс приїхав зі Львова. Я грав Баха, прелюдію фугу, сонату Гайдна, потім етюд Ліста, хору Отнамів і першу прелюдію Василя Барвінського. За якими критеріями оцінюють конкурсантів, розповіла голова журі Оксана Рапіта. Є 4 позиції в програмі, представлені різні стилі, обов'язковий твір Барвінського, і якість виконання цієї програми буде мати свою оцінку. Людина повинна володіти стилями, повинна мати певний віртуозний такий рівень, повинна, найперше, бути музикальною і дійсно висловлюватися музичними звуками більш цікаво і різноманітно. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, новини.